Українське слово проситься до тебе. Для багатьох людей читання – найкращий вид відпочинку, який розслабляє і знімає стрес. А ще відомий той факт, що читання продовжує життя. Отож, якщо вам хочеться мати хорошу пам'ять, розвинуту уяву та прожити довге життя, просто почніть читати. Рекомендуємо вам ознайомитися із книгами українських авторів. Роман «Жовтий князь» Василя Барки відомий у багатьох країнах світу. Автор розкриває одну з найстрашніших сторінок в історії українського народу і розповідає про Голодомор 1933 року. Письменник створює символічний образ жовтого князя, демона зла, що несе з собою руйнування, спустошеність, сіє страждання і смерть серед людей. Події у романі Юрія Винничука «Танго смерті» розгортаються у довоєнному Львові під час Другої світової війни. Четверо друзів переживають різноманітні пригоди, захоплюються, воюють, але за будь-яких катаклізмів не зраджують своєї дружби. Паралельно в наші дні відбуваються інші події з іншими героями, і не лише у Львові, але й у Туреччині. Про те, яким чином обидві сюжетні лінії зійдуться докупи, довідаєтесь у несподіваному фіналі. Герой книги Сергія Жадана «Ворошиловград» повертається до містечка свого дитинства, щоб знайти брата і врятувати його бізнес. Проте реальність виявляється хиткою, майбутнє невизначеним, а минуле викликає гостру ностальгію. Лірична, жорстка, соціальна і метафізична, меланхолійна і реалістична історія сповнена безмежних просторів, спогадів, сновидінь, мрій, джазу та духу справжньої дружби. Роман Оксани Забушко «Музей покинутих секретів» критики встигли назвати шедевром. Це сучасний епос сучасної України, родинна сага трьох поколінь, події якої охоплюють період від 1940-х років до весни 2004-го. Велика література – жорстка правда про владу минулого, наймайбутнього, про кохання і смерть, про споконвічну війну людини за право бути собою. Записки українського самошедшого Ліни Костенко написано від імені комп'ютерного програміста, який на тлі особистої драми розкіпливо, глибоко і болісно сканує всі вивихи нашого балізованого часу. У світі надмірної інформації і тотального відчудження він прагне подолати комунікативну прірву між чоловіком і жінкою, між родиною і професією, між Україною і світом. Найвідоміший і найпопулярніший роман Марії Матіо «Солодка Даруся» справедливо назвали трагедією адекватної історії ХХ століття, а саме Дарусю образом майже біблійним. У цій драмі на три життя немає нічого однозначного – ні персонажів, ні обставин, ні розв'язки. Але, як стверджує критика, коли читаєш цю книгу, болить серце. Книга Євгена Положія «Іловайськ» про мужність, неймовірний героїзм і людяність українських солдатів-офіцерів, бійців добровольничих батальйонів, батальйонів тероборони і всіх тих, хто опинився в кінці серпня 2014-го в Іловайському котлі. Це чесна книга про війну, яка, як відомо, нікого ще не зробила краще. Натомість серед крові, вогню та заліза люди залишаються людьми. Героїв книги Василя Шкляра «Чорний ворон» називали бандитами, розбійниками, головорізами і навіть у прокльонах анафемах забороняли згадувати їхні імена, щоб убити в пам'яті упокореної маси ту ідею, за яку повстанці жертвували своїм молоді життям. Вони не вийшли з лісу навіть тоді, коли навколо запланувала чужа влада і вже не було надії на визволення. Тож читайте, розвивайтесь, пізнавайте, мрійте, а книги допоможуть вам у цьому. Олександрівська центральна бібліотека запрошує всіх, хто любить книгу.